Слава Ісусу Христу! Сідайте, будь ласка, брати і сестри. Дійсно, ми маємо чудовий день сьогодні. І це день, який ми святкуємо, я вірю, кожного дня. День перемоги Христа над гріхом. І це є той день, коли Господь, Він цю перемогу, яку здобув там, Він хоче нам цю перемогу давати щодня над цим гріхом. Голгофа – те місце, де ми знову і знову приходимо і дійсно усвідомлюємо, де ми дійсно бачимо, хоча б не усвідомлюємо всієї величини, усієї ціни, яка була заплачена за нас. І сьогодні ці знаки, які є перед нами, вони свідчать про те, як сильно Бог любить нас. І Він хоче мати спільність з нами. Він хоче, щоб щодня ми шукали лиця Його. І знаєте, завдяки ось Його жертві на Голгофі, Він дає нам можливість щомиті шукати Його лиця і приходити в Його присутність. Перед тим, як ми будемо приступати до виконання заповіді Господньої, яку Він залишив для нас, я хотів би прочитати разом з вами декілька віршів з Євангелія від Матвія і залишити декілька думок для нас, для наших роздумів. І тому Євангеліє від Матвія, 27 розділ, 50, 51, 52 вірші. Тому, хто має Слово Боже, ми відкриємо разом і будемо читати. Євангеліє від Матвія, 27 розділ, з 50 по 52 вірші, написано так. А Ісус знову голосом гучним іскрикнув і духа віддав. І ось завіса у храмі роздерлась надвоє від верху аж додолу. І земля потряслася, і почали розпадатися скелі, повідкривалися гроби, і повставало багато тіл спочилих святих. В момент смерті Ісуса Христа, коли ми читаємо Писання, фактично всі євангелисти, вони пишуть, що сам момент смерті, він супроводжувався певними надзвичайними подіями, чудесами, природніми катаклізмами. І, зокрема, Матвій, ось він тут перераховує їх, що коли Христос, він помер, він віддав свого духа, то відбувся землетрус, скелі почали розпадатись. Інші євангелисти говорять про те, що в цей момент настала темрява по всій землі з 1:06 аж до 9:00. Ще одне чудо, про яке пише Матвій, це те, що багато святих, вони повставали зі своїх гробів і повиходили. І ще одна річ, на що робить акцент ось тут. Євангелист Матвій, він говорить, що в храмі завіса надвоє роздерлась аж від верху і донизу. Я би хотів сьогодні разом з вами, десь розважаючи саме ось над цим цікавим моментом, який стався, момент смерті Ісуса Христа. Але євангелисти, вони на це звертають увагу, і, можливо, воно десь не зовсім доречно виглядає до того, що відбувається на Голгофі, і того, що відбувається в храмі. Але вони пишуть і говорять, що в момент смерті Христа завіса в храмі, вона роздерлась від верху і аж донизу. Кожен з них, пишучи про це, він розумів, що це не просто випадковість. Те, що завіса в храмі розірвалася, не просто сталося так, воно співпало зі смертю Ісуса Христа, але вони розуміли, що між смертю Ісуса Христа на Голгофі і розірваною завісою є прямий зв'язок, є глибокий зв'язок. Взагалі, коли ми говоримо про храм в часи Ісуса Христа, то ми знаємо, що він був центром єврейського релігійного життя, де приносились жертви, де відбувалось поклоніння Господу за законом. І загалом все життя єврейського народу, релігійне життя, воно будувалося навколо храму. І первосвященник один раз в році, він заходив у це окреме місце, святеє святих, з кров'ю жертви і окроплював жертівник, тим самим спокутуючи гріх всього народу. Звичайно, ми розуміємо, що цей обряд, він мав в собі певний символ. Вони робили це раз в рік, але щорічно, нагадуючи і очікуючи того, що прийде той момент, що одного разу Син Божий, він прийде на землю. І він принесе ось цю єдину, повну, досконалу жертву.
І це було як нагадування, як очікування, що прийде цей момент, коли буде принесена ця єдина, досконала і повна жертва за гріхи всіх людей. Знаєте, коли я розважаю, зокрема, над цим моментом, розірваною завісою в храмі, хотілося, щоб ми дійсно і сьогодні могли подивитись, що собою свідчить сьогодні розірвана завіса в храмі. Що вона свідчила тоді? Ось там, в Єрусалимському храмі, для тих людей, які були присутні, їх було так багато. Декілька думок, як би хотілося залишити сьогодні для нас. І насамперед, коли ми говоримо про розірвану завісу в храмі, маємо розуміти, що в момент смерті Ісуса Христа, вона чітко символізує, що Його жертва на хресті, Його пролита кров була достатньою для викуплення наших гріхів. Смерть Ісуса Христа, Його пролита кров на Голгофі, вона була достатньою жертвою за гріхи всіх людей, які жили тоді, які живуть сьогодні. Це означає, що з цього моменту кожна людина, вона мала можливість і має можливість, незалежно від нації, незалежно від того часу, чи вона жила тоді, чи вона жила через 100 років, вона мала доступ святей і святих. Це означало, що більше не потрібно було ось цієї завіси, яка розділяла те місце, де був присутній Бог і де були присутні священники і люди. Це означало, що ось ця річ, яка розділяла, вона була усунена Ісусом Христом, Його жертвою. Коли ми читаємо послання до євреїв, то автор цього послання, він достатньо багато приділяє уваги саме цьому. І зуважте, він, коли читаємо 9 розділ, він говорить в 12 вірші, зокрема, про Христа і каже так: «Але з власною кров'ю увійшов до святині один раз та набув вічне відкуплення». Жертва Ісуса Христа, пролита Його кров, це була ось ця єдина жертва, яка була принесена і яка розірвала ось цю завісу, зробивши доступ кожної людини можливим до Бога. Далі, коли ми читаємо з 24 по 26 вірш, говориться: «Бо Христос увійшов на рукотворну святиню, що була на взір правдивою, але саме небо, щоб з'явитись перед Божим лицем за нас, і не тому, щоб часто приносити в жертву себе, як пересвященник увіходить у святиню кожнорічною з кров'ю чужою, бо інакше мусив би часто страждати від ще закладень світу. А тепер він з'явився один раз на схилку віків, щоб власною жертвою знищити гріх». Розірвавши завісу ось у храмі, іншими словами, Бог говорить з цього моменту. В смерті Ісуса Христа кожна людина, вона має доступ до живого Бога. І ця перешкода, яка була, вона є знищена. І кожен, хто повірив в Ісуса Христа, кожен, який приходить до Господа в ім'я Його, він має цей прямий доступ до Нього. І це означає, що людям вже не було необхідності приносити жертви. Людям не було необхідності вже в священниках, які звершували це. Людям вже не було необхідності проходити в одне спеціальне місце. Але завдяки жертві Ісуса Христа кожна людина отримала можливість заходити в святе і святих. Знаєте, в Ісусі Христі ми бачимо це примирення Бога і людини. І в Ісусі Христі збулося одне цікаве пророцтво, яке було ще сказано в першій книзі, яке було явлене Якову. В книзі Буття, 28 розділі, коли ми читаємо з 10-го вірша, написано так: «І вийшов Яків із Бершеви і пішов до Харану, і натрапив він був на одне місце і ночував там, бо сонце зайшло було. І взяв він з каміння того місця і поклав собі в голови. І він ліг на тім місці, і снилось йому: ось драбина поставлена на землю, а верх її сягав аж неба. І ось ангели Божі виходили і сходили по ній». І згодом сам Ісус Христос в Євангелії від Івана, в першому розділі, він каже так: по правді кажу вам, відтепер ви побачите небо відкрите та ангелів Божих, що на людського сина підіймаються та спускаються». Цікаве пророцтво, яке здійснилося в Ісусі Христі, яке ще було дане Якову, показано йому в сні. Ісус Христос, умовно кажучи, він став ось цією драбиною, яка поєднала небо і землю. Знаєте, коли
Я згадую своє дитинство. І ми жили в селі, і було в нас горище. Я, будучи малим, я знав, що там є мої певні іграшки, якісь речі, м'ячі. І ось коли я хотів, здавалося би, взяти їх і приходив туди, ось де це було місце, виходив на горище, я побачив, що хтось відставив драбину. І я розумів, для мене це горище стало недосяжним. Будучи малим, я розумів, що я є неспроможний ось туди потрапити. Знаєте, небо протягом багатьох століть було недосяжним для людини. Попри всі старання, попри всі бажання людини хоча б трішки наблизитись до Бога, вона не могла цього зробити. Але саме жертва Ісуса Христа. І сам Христос, Він став цим, хто примирив, хто поєднав небо і землю, хто поєднав Бога і людину, хто дійсно приніс цей справжній мир у стосунки нас кожного з нашим Отцем Небесним. Він став цією драбиною, завдяки якій небо стало відкритим для кожної людини. І тут необхідно лише наше бажання людське скористатися нею для того, щоб потрапити туди. Нам не потрібно будувати щось своє, свої традиції. Нам не потрібно будувати якісь свої драбини чи ось ті речі, завдяки яким ми можемо туди потрапити. Христос, Він подбав про це. І завдяки Його жертві, через Нього ми маємо прямий доступ до Господа і в небеса. І тому завіса в храмі, вона була розірвана, вона розірвалась. Тому що була принесена ось ця єдина жертва, яка тоді і сьогодні дає прямий доступ до Отця Небесного. Ще одна річ, про що символізує, зокрема, ось ця розірвана завіса. Ця розірвана завіса, вона символізувала в певній мірі самого Христа. Як єдиний шлях до Отця Небесного. Пересвященик, який заходив раз в році ось туди, в святеї святих, він проходив через цю завісу для того, щоб здійснити ось принесення цієї крові, укроплення жертівником і просити про змилування над гріхами народу. Ісус Христос зробив те ж саме. І сьогодні для нас саме Христос ось є тим пересвященником, який прийшов ось туди. І ми, будучи тими, які повірили в Нього, стали частиною Його священства, через Нього маємо можливість приходити в святеє святих. Знаєте, для того, щоб потрапити було туди, потрібно було ось тут дійсно зробити прохід, розірвати цю завісу, щоб зайти ось туди. Знаєте, розірвана завіса, вона свідчить, саме показує образ тіла Христового. Для того, щоб нам мати доступ до Бога, Христу було необхідно віддати своє тіло на бичування, на ломлення. І ми, коли читаємо, коли ми згадуємо ці моменти, ми кажемо, Господи, ми дякуємо Тобі за Твоє ломиме тіло, за нас. Тому що завдяки ньому, завдяки тому, що, Господь, Ти був, умовно кажучи, битий за нас, Твоє тіло було шматоване за нас, а завдяки тому ми маємо вхід в Твою присутність, наш Господь. І ще одна річ, думка, про що свідчить розірвана завіса в храмі того часу. Коли Ісус Христос, Він помер, і завіса була розірвана, знаєте, що цікаво? Бог покинув це місце, щоб вже ніколи більше не жити в рукотворному храмі. Коли завіса була розірвана, Бог залишив це місце. Ісус Христос в Євангелії від Луки, 13 розділі, Він каже досить цікаво. Ось ваш дім зустається порожній для вас. І ми знаємо, що пройде небагато часу. Декілька десятків років. І цей храм, який був центром всього життя, духовного життя, релігійного життя єврейського народу, він буде зруйнований. І буде зруйнований так, що не буде залишений камінь на камені. Бог залишив рукотворний храм, тому що Він захотів жити в іншому храмі. В храмі серця людини Він хоче жити сьогодні в церкві Його. Бог змінив місце свого перебування з рукотворного храму на храм нашого серця. І знаєте, є сьогодні великим Його бажанням поселитися в серце кожної людини. І дійсно ось там
мати спільність з нами. Знаєте, коли ми загалом говоримо про ось цю завісу в храмі, вона як тоді, так і в певній мірі сьогодні нагадує нам, що гріх, він робить людство негідне в присутності Божій. Завіса була необхідна для того, щоб відділити святого Бога і від грішних людей. І ось ці всі жертви, які приносились, щороку заходив первосвященик за завісу, приносив жертву за гріхи народу. Окрім того, було багато інших жертв, які приносились, коли проливалися кров багатьох тварин, але ось це все демонструвало, що жертва тварин, вона нездатна. Раз і назавжди знищити гріх, забрати цю перешкоду, яка розділяла людину з Богом. І знову ж таки Ісус Христос на Голгофі, Він став цією досконалою жертвою. Раз і назавжди. Забравши перешкоду, знищивши гріх, для того, щоб кожен з нас, ми мали можливість наближатись до Нього. Отже ж, коротко підсумовуючи, дійсно наші роздуми над тим, що сталося в момент смерті Ісуса Христа, хочу сказати, що дійсно розірвана завіса в храмі, вона символізувала те, що була принесена досконала жертва. За гріхи всього людства, єдина досконала жертва. І Христос, Він став ось тими відкритими дверима для кожного грішника, даючи можливість кожній людині приходити в присутність Божу. Розірвана завіса свідчить про те, що кожен отримав можливість приходити в Божу присутність завдяки, через Ісуса Христа. Розірвана завіса, вона свідчить про те, що закінчилася епоха старого заповіту. І розпочав діяти новий заповіт між Богом і людиною. Знаєте, коли ми сьогодні дійсно розважаємо про благодать, про спасіння, яке даровано, ми не завжди по-особливому цінимо цьому. Ми не завжди, можливо, знаєте, відносимося сповна відповідально до цього. Але інколи ворог, він каже так, слухай, та ти, можливо, согрішиш ще щось. Ти ж маєш можливість помолитись, сказати вибач, прости, Господь. Друзі, для того, щоб ми мали дійсно цей прямий доступ до Бога, Ісусу Христу довелося заплатити надзвичайно велику ціну, ціну пролитої своєї крові, віддати життя. І тому хочеться, щоб ми кожного разу, коли ми слідуємо за Господом, і приходять різні спокуси, моменти, коли ворог пропонує якісь такі шляхи, грішні шляхи, пам'ятаємо про те, що Христос зробив для нас. І цей доступ, цей мир, він не дався легко, він не дався просто, він не є безкоштовним, за нього заплачено багато. І тому, розважаючи сьогодні над Голгофою, розважаючи над жертвою Христа, хочеться, щоб наші серця, вони були повні подяки Йому. Що ми сьогодні не маємо потреби в тому, щоб приносити жертви, лити кров тварин, нам не потрібно священників, але ми сьогодні, як Його народ, ми маємо цей прямий доступ до Нього, що робить надзвичайно нас щасливими, дійсно особливим блаженним Його народом. Я також звертаюся до тих, хто ще, можливо, не пізнав силу крові Ісуса Христа, який ще не пережив зустрічі з Ісусом Христом. Знаєте, я сьогодні звертаюся і кажу, Бог сьогодні подбав для вас, щоб небо було відкрите. Бог сьогодні подбав, щоб кожен з вас, хто сьогодні буде молитись, просити в Бога пробачення, ця молитва буде почута Богом. І вам не потрібно будувати щось свого, виконувати певних традицій. Бог лише хоче почути молитву, яку кожна людина просить пробачення за своє життя. І бажання, щоб Христос, Він поселився в її серці, зробивши з нього храм, де Він буде перебувати. Нехай Господь допоможе зробити сьогодні це рішення ще тим, які не примирились з Господом. А нам, як церкві, подякувати за те спасіння, яке нам дано безкоштовно, але за яке заплачено надзвичайно велика ціна. І це є ціна життя Ісуса Христа. Йому одному нехай буде хвала і подяка нашому Богу. Амінь.